2020 переговорна з Центральним регіоном, міський лікарні суспільно медичної допомоги стоматова, терапевтичний відділення, діагнозу цукровий діабет, інсулінозалежність. Чи є якась інша інформація щодо неможливості екранування стосовно судового засідання? Прокурор може відповісти. Ні, іншої інформації немає. Слідчий може нам надати. Немало. За ким рахується голова? За сезон. За сезон? За сезон. Ну, а взагалі за слідчим управлінням перебуває? Так, за слідчим управлінням. Я розумію, що він в сезон перебуває. Захисник, якась інформація цього перебуває? Так, ну, оскільки на судовому засіданні не доставлено підозру, на розгляд вказаного клопотання неможливо провести за відсутності підозру. Інформація щодо неможливості прийняти участь в судовому засіданні, а також конвоювання до зали судового засідання підозрюваного Лобанова у суду немає на час розгляду даного клопотання, тому суд відкладає повторно проведення даного судового засідання.